Від представників бізнесу захисникам в обласному центрі презентували проєкт «Хмельницький вдячний». Ідентифікувати підприємців, які надаватимуть військовим знижки на товари та послуги, можна завдяки спеціальним наліпкам. Також інформація розміщена на спеціальній мапі, власне, на платформі «Бізнес-захисникам». Детальніше про ініціативу говоритимемо у рамках програми «Влада і громада» і представляємо наших гостей. Це Руслана Сідлецька, начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради. Вітаємо. Та Ірина Зам'яла, дружина загиблого героя, підприємиця. Вітаємо. Пані Руслано, якщо можна, ми розмову розпочнемо саме з вас. Якщо ми говоримо за бізнес, який підтримує захисників, підтримує наших героїв, сім'ї героїв і надає певні знижки, пропозиції. Розуміємо, що це вже було і не зараз. Це тема не нова, це було ще від 2014 року. Наскільки була важлива ініціатива в плані об'єднати от ці всі бізнес і підприємські структури? І, власне, якщо ми говоримо про ініціативу і реалізацію, як вона народилася? Пропозицію по створенню такого проєкту надало наше управління, а як виникла ініціатива, я вам розповім. Мої діти захищають нас з 22-го року, це син і невістка. І тих кілька разів, що вони приїжджали у місто, у відпустку, я так від них краєм вуха чула, от той магазин надає знижку військовим, от та кав'ярня пригощає кавою. І у мене це якось вимальовувалося, думаю, чому ми так мало про це знаємо? А чому б це не об'єднати, щоб про це знало більше містян? І от так воно. І насправді спочатку ідея проєкту була така проста, скажімо, просто щоб об'єднати в загальну базу, щоб більше містян знали, хто у нашому місті круті і до кого варто частіше приходити. Пані Руслано, схожі ініціативи, наскільки вони втілюються в життях в інших регіонах України, в областях України, чи також є приклади, на яких ви можете наголосити, розповісти про них? І чи вони відмінні, до речі, від тих прикладів і ініціатив, які є, власне, у Хмельницькому? Так, звісно, ми подивилися приклад інших міст, і в багатьох містах є задіяні подібні ініціативи. Дуже потужно, на нашу думку, це Кривий Ріг. В них взагалі створена картка ветерана, і там дуже так на місцевому рівні це зроблено. Багато міст пішли по такому зразку, що під'єдналися це до державних програм. А на мою думку, те, що впровадили ми, це більш гнучка система. Тобто у нас немає прив'язки до будь-якого там чи картки, чи знижки. Тобто ми просто створюємо базу, ми маємо десь, його тримаємо це на сайті міської ради. Тобто це є окрема кнопочка, це Хмельницький вдячний, де завжди можуть це знайти і захисники, і можуть знайти підприємці. І немає, так розумію, сталих якихось певних вимог для представників бізнесу, так? Так. У нас пільги і які знижки надає, формує сам підприємець. У нас немає вимог. Тобто підприємець сам вирішує, яку він надає пільгу, яку він надає знижку, і, відповідно, сам за неї несе відповідальність. Дякую. Пані Ірино, восени 2023 року запрацювала кав'ярня «Женіх», яку ви відкрили в пам'ять про чоловіка-захисника. Наскільки на той момент дійсно цей крок був надзвичайно для вас важливий? І хто допоміг вам втілити у життя цей такий, фактично, сімейний проєкт і ідею? Адже, я так розумію, що до цього ви справу з підприємництвом не мали. Ну, в першу чергу, для мене це мрія мого чоловіка. Це його ідея, його мрія, яку я втілила життя. І для мене це стало як ніби сенсом життя, силою, яка мені давала рухатися далі. Щодо знань, я дійсно не мала нічого такого зв'язаного з підприємництвом. На різні курси проходила, зверталася до людей, читала дуже багато. І якось так потрохи-потрохи вибудовувала собі план дій. У мене був листочок, де було розписано, що я за чим маю робити. І з часом це виросло в щось більше. З такою підтримкою я більше завдячна своїй родині, а особливості своїй сестрі. Бо коли в мене вже опускалися руки, там були якісь в мене помилки, я їх робила дуже часто, то я дзвонила до своєї сестри, казала, що все дуже погано. Вона: ні, не опускай руки, давай вирішимо це питання. Тобто в загальному я більше вдячна своїй родині, яка вірила в мене і підтримувала. А пані Ірино, чи під час відкриття вже офіційно, так, офіційне відкриття кав'ярні, чи вже тоді ви розуміли і знали, що дійсно будете сприяти, допомагати, надавати певні знижки, безкоштовно, зокрема, каву для наших захисників?
загальному так, для мене було честю, власне, коли обслуговувати наших захисників, коли заходили до нас захисники наших побратими мого чоловіка, я їх пригощала кавою, хоча дуже часто вони відмовлялися, вони хотіли й мене також підтримати, за що я їм дуже вдячна, бо дійсно вони мене дуже підтримували також в ці моменти. Але так, можливо, на початку я не розуміла, наскільки це буде масштабно, але я розуміла, що я дуже би хотіла, власне, проявляти увагу до наших захисників, захисниць, ветеранів війни. Пані Ірино, ваш заклад, ваша кав'ярня «Женіх» став першим, який отримав спеціальну наліпку, що ви берете участь у проєкті «Хмельницький вдячний». Якщо ми говоримо відверто, з моменту вже отримання наліпки, чи щось кардинально змінилося, чи це не так? Ну, в загальному такого кардинального, то я б не сказала, що щось дуже змінилося. Ми до того пригощали захисників кавою, робили їм знижки, але зараз це вже стало на постійній основі, тобто це в нас вже є за правило. Ну і також того, що змінилося, це ця наліпка, яка в нас є на дверях, де є QR-код. І тепер поза тим, що захисники можуть прийти, захисниці до нас в заклад і отримати знижку від нас, вони ще можуть зісканувати QR-код, і де буде більше інформації. І це не тільки про заклади харчування, це також про будівельні магазини, про оздоровчі центри, про зоомагазини. Тобто тут дуже багато знижок, вони також можуть отримати інформацію про ці знижки в нас на дверях. Пані Руслано, дійсно, що широке представництво вже підприємці долучилися. Якщо ми говоримо про когорту, скільки зараз ми маємо представників бізнесу, і вже з огляду на таку динаміку до вже старту ініціативи і вже з моменту її реалізації, якась тенденція прослідковується? Так, звісно. На момент презентації у нас був 41 об'єкт, і це 33 суб'єкти господарювання, тобто враховуйте те, що одного суб'єкта господарювання є кілька об'єктів. А на сьогоднішній день ми вже маємо 61. Тобто от за цей неповний тиждень у нас є там близько 20 об'єктів реєстрації. І як зазначила пані Ірина, я теж хочу додати, що взагалі спочатку, звісно, так як ми управління торгівлі, це ми передбачали, що ми об'єднаємо представників торгівельної галузі, це сфери послуг. Але з того, що я бачу, як будуть реєструватися підприємці, я думаю, що воно матиме набагато ширше охоплення, тому що це і освітні центри для дітей, я бачила вже реєстрації, і оздоровчі центри, і рекламні послуги, і виготовлення вікон і дверей. Це дуже приємно насправді і дуже надихає. Пані Руслане, якщо ми говоримо про механізм приєднання до ініціативи, до проєкту, яким він є, що для цього потрібно? Дуже все просто. Заходите на сайт міської ради і шукаєте кнопочку «Бізнес захисника». Він навіть буде от в таких кольорах, ця кнопка. Тиснете на неї, там можна подивитися, про що цей проєкт. Далі можна подивитись перелік на сьогоднішній день зареєстрованих підприємців. Нижче, якщо ви бізнес, є анкета для реєстрації, ви можете пройти. Там дуже простенька, це буквально адреса, назва закладу, чим займаєтесь і ну, за бажанням контактні телефони. Цю інформацію отримує наш спеціаліст з управління. Протягом дня двох обробляє інформацію на достовірність, щоб не було ніяких збоїв, і додається в базу. Також підприємець, який реєструється, отримує таку інформацію, що вас буде додано в базу, і ви можете прийти в управління торгівлі і отримати наліпочку і позначити свій заклад. До речі, ви прийшли не з порожніми руками. Так. Є наліпка, ми можемо продемонструвати, щоб оглядач зорієнтувався, як вона виглядає. Розробляли, так розумію, теж в тандемі з дизайнерами, так? Так, ми дуже до цього творчо підходили, і мені здається, що нам це вдалося, що і підприємцям, і містянам, я сподіваюся, що це сподобається. Тобто це рука представника бізнесу, так. Тут символізм і те, що Хмельницький весь вдячний. А скільки вже таких наліпок помандрували до представників бізнесу? Чи вже усі, які долучилися, чи цей процес зараз триває? Ще в процесі. Процес триває, тому що насправді перших підприємців ми реєстрували, так називаємо це, вручну. Ми спочатку ж налагоджували з ними комунікацію, щоб у нас хтось був в реєстрації. Це просто особистий зв'язок, особиста комунікація. І, відповідно, ми їх реєстрували, але потім вже ж згодом ми розробили наліпку. І тепер ми так само або дзвонюємо, або навідуємося і кажемо, ви такі круті, молодці, доєдналися, ми хочемо, щоб ви позначили свій заклад. Пані Ірино, якщо ми говоримо за ті пропозиції, які пропонує кав'ярня «Женіх», якими вони є зараз, ну, фактично, в омежах проєкту «Хмельницький вдячний»? На даний момент ми зробили знижку 15% для на чек, тобто це не залежить від того, що обирає людина, тобто це може бути як і щось поїсти, так і щось випити, тому 15%.
Ірино, чи потрібно мати з собою відповідно певні документи, якщо це приходить, наприклад, захисник, так, можливо, сім'я захисника, чи тут якийсь теж присутній механізм? Ну, в загальному, якби в нас є така умова, що потрібно мати посвідчення, але не завжди його дійсно потрібно показувати, тому що часом одразу видно, що військовий, військова. Тобто, але в загальному так, це може бути посвідчення як і захисника захисниці, там учасника бойових дій, це може бути посвідчення ветерана, і це можуть бути інші посвідчення. Я теж до цього хочу щось додати. Будь ласка. Що дійсно кожен заклад сам визначає, що йому людина повинна пред'явити чи не пред'явити. Тобто тут теж така гнучкість формату, немає предписаних ніяких документів. Ніяких. Тобто кожен власник, кожен бізнес сам визначає, що для нього пріоритет. Пані Руслано, ми говорили з вами про платформу «Бізнес захисникам», і там, до речі, дійсно є там і заповнення анкети, ви про це вже говорили, є мапа закладів також, але є ще одна така активне посилання – зауваження та пропозиції. Чи такі вже надходили до управління? Цікаво дізнатися. Ні, поки що не було. Я думаю, що це ще дуже короткий термін, але якщо будуть цікаві пропозиції, ми завжди з радістю їх розглянемо. Хочу додати ще стосовно реєстрації або будь-яких питань стосовно цього проєкту. Якщо вам не вдалося знайти кнопку потрібну на сайті міської ради, ви завжди можете звернутися в управління торгівлі, чи подзвонити, чи завітати особисто і отримати потрібну консультацію з того питання, яке у вас виникло. Ми завжди будемо раді вас бачити. Скільки зазвичай минає часу з моменту того, коли надходить анкета від представника бізнесу, до того моменту, коли вже цей бізнес з'являється на мапі, власне, на платформі «Бізнес-захисникам»? Зазвичай 1-3 дні, але чому, взагалі нормально один день. Але чому може бути більше? Тому що ми цю адресу наносимо ще на мапу, а яка знаходиться в геоінформаційній системі. І цієї адреси саме з такою там геологів 14, може не бути нанесеної крапочки. І тоді ми звертаємося в управління архітектури, воно нам додає цю адресу, тому що, на мою думку, ця інформація має бути максимально… Тобто ми не ставимо наближену адресу, а точно так, щоб людям було максимально зручно, щоб ця база була інформативна. Пані Ірино, якщо ми до вас звертаємося як до представниці фактично бізнесу, так наскільки, на вашу думку, важливо представникам бізнесу зараз таки надто складний час говорити про те, що дійсно ми лояльні, ми готові, ми вдячні за підтримку, за оборону і за захист? На що ми можемо і працювати, і користуватись тими чи іншими послугами, як цивільні? На мою думку, це власне тому, що нашим захисникам дуже важко там знаходитися в, скажімо, в середовищі, де триває постійно війна, де немає часу на це відпочити, а ми знаходимося в спокійному місці, скажімо, де немає постійно цих обстрілів, вибухів і так далі. Тому постійно потрібно підтримувати наших захисників, показувати їм як бізнес, що навіть знаходячись тут, в мирному місці, скажімо, що ми їх підтримуємо, ми їм вдячні, ми на них розраховуємо в першу чергу, тому що вони боронять нас, і завдяки тому, що вони там знаходяться, ми можемо працювати, ми можемо приймати клієнтів, ми можемо заробляти кошти. Тому не потрібно зволікати, потрібно підтримувати наших захисників і навіть знаходячись тут. Абсолютно згодна. Теж хочу підтримати пані Ірину. На мою думку, найменше, що ми можемо для наших захисників робити, і мені здається, що для них це дуже важливо, з того, що бачу я, це наше розуміння, в наших очах їх небайдужість, вдячність за те, що вони роблять, і, звісно, підтримка. І от мені здається, що от такими маленькими кроками от саме це ми робимо. Пані Руслан, якщо ми говоримо за представників бізнесу, що пропонують нині ті, які вже опинилися на мапі і які вже співпрацюють з нашими військовими? Це різний спектр, різний діапазон знижок, так? Але, так, до прикладу, що пропонують? Дивіться, діапазон знижок реально дуже різниця, від 5 до 25% на товари, 50% бачила на послуги, 100% є на послуги, от хімчистки є, які надають 100% на свої послуги. Також є кав'ярні, які пригощають повністю кавою, тобто це, якби безкоштовно, 100%. А з цікавого, тобто є меблі, от меблеві салони дуже швидко переєструвалися, надають гарні знижки. Великі магазини побутової техніки, до речі, дають гарні знижки військовим. Ну і з того, що я вже теж перерахувала, от мені теж було цікаво, що і мовні школи долучились, і рекламні послуги, і оздоровчі центри. Я думаю, що ми з часом побачимо там дуже цікавий перелік. Пані Руслано, Ірино, наскільки б хотілося б максимально масштабувати цей проєкт і ініціативу?
Звісно, нам дуже хотілося через рік побачити там величезну кількість і представлених бізнесів зі всіх сфер. Пані Ірино, можливо, що біля вас в когорті закладів було наліпки на кожному закладі? Так, да, це гарна загально ідея. Загально хочеться, щоб це була як культура вже. Так. Тобто, що в Хмельницькому культура вдячності, вона є, і кожен бізнес долучається до цього, підтримує захисників. Тобто, щоб це було в плані норми, щоб захисники не соромилися підходити, наприклад, і користуватися так з цих послуг, щоб воно було повсюди. Щоб це була така культура Хмельницької вдячності. Я вважаю, що це дуже гарно сказано, культура вдячності. Пані Руслана, але дійсно є випадки, що соромляться військові, так. Ну, можливо, як ми це можемо цю таку стигму подолати? От чи це теж проект цю одну з цих цілей може переслідувати? Я думаю, що все може бути. Можливо, це в якійсь мірі в нашій ментальності, що ми в зайвий раз про себе не хочемо заявляти або не хотіли. Зараз, я думаю, ми вчимося цьому. І я думаю, що, можливо, нам дійсно потрібно подолати цей бар'єр між нами, цивільними і військовими, тому що, можливо, і ми, цивільні, боїмося зайвий раз їм сказати слово «дякую» просто так, тому що ми не можемо дібрати гарних слів. Я думаю, це все про те. Кажу дуже прості слова. Всіх наших дорогущих захисників чекаємо додому. З поверненням живих, здорових, цілих і цілісних. Всім нам перемоги, всім нам твердості духу, міцності духу. Вистояти, перемогти, нам ще розквітувати нашу Україну. Пані Руслано, Ірино, вам дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за приклад, який демонструєте, і сподіваємось, що дійсно підприємці будуть долучатися до ініціативи. Дуже сподіваємось. Дякую. Ми вам теж дякуємо. Дякую вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Сьогодні ми говорили про ініціативу «Хмельницький вдячний». Тож, якщо маєте змогу, долучайтеся до проєкту. Детальна інформація, власне, в управлінні торгівлі Хмельницької міської ради, а також на платформі «Бізнес захисникам». Вкотре долучайтеся і бережіть себе.